В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. В студії Валерія Миронова. Вітаю вас! І зараз поговоримо про погодні умови на п'ятницю, 17 вересня. Що ж, дощі потихеньку повертаються. Синоптики передбачають короткочасні опади у північно-західних регіонах та центральній частині країни. Нарешті території сяятиме сонечко. Денна температура по країні від 10 до 23 градусів тепла. Вночі від 7 до 14 градусів із позначкою «плюс». Далі детальніше. У Києві вже зранку небосхил затягне хмарами. Синоптики рекомендують не забувати про парасольку. В другій половині дня – ймовірний дощ. Температура в день – плюс 12, плюс 19. Максимальні нічні показники – плюс 13. А ось жителів Донецька очікує зовсім інша метеокартина. Осяяний сонцем небосхил протримається до вечора. В день плюс 10, плюс 22. Вночі максимально плюс 9. У Новоазовську в цей день хмарність не з'являтиметься. Небо буде ясним протягом усього дня. Денні показники – плюс 11, плюс 23. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 13. Безхмарна та ясна погода зранку до вечора спостерігатиметься і у Бердянську. В день повітря прогріється від 13 до 20 градусів тепла. Вночі плюс 14. П'ятниця для жителів Мангуша минатиме під блакитно-чистим небосхилом. В день повітря прогріється від 9 до 21 градусу тепла. Вночі плюс 10. У селищі Нікольське погодна картина буде ясна. Синоптики опадів не передбачають. Температура в світлий час прогріється від 15 до 22 градусів тепла. Вночі показники спадуть до плюс 10. І про погоду у нашому місті. Ранок у Маріуполі розпочнеться з чарівного чистого небосхилу. Сонечко зігріватиме протягом усього дня. Денні показники – від 10 до 22 градусів тепла. Нічна температура максимально сягне 11 градусів тепла. Атмосферний тиск – 759 міліметрів. Вітер південно-східний – 1-3 метри на секунду. Такий прогноз погоди приготувала нам п'ятниця, 17 вересня. Що ж, черговий тиждень вересня добігає кінця. Попереду вихідні, тож нехай відпочинок буде яскравим та принесе гарні емоції. В студії була Валерія Миронова. Чекатиму вас на телеканалі «Сігма».